Ми зараз перебуваємо в селі Благодатне Золотоніського району, де працівники ВСП Золотоніської енергетичної мережі виконують, мабуть, одну із найважливіших своїх із повсякденних робіт – це технічне обслуговування і основною складовою якого є розчистка трас лінії. Техніка безпеки – це найголовніше в нашій праці. Цей комплекс робіт включає в себе огляд лінії, складання листа огляду, для того, щоб в подальшому спланувати якнайпродуктивніше для себе роботу на наступний рік, виявити дефекти, які є на лінії, і їх усунути. Причиною аварійних знеструмлень, да, недовідпустку електроенергії, тому що люди сидять вдома без світла, саме є гілки дерев та дерева, які знаходяться в охоронній зоні лінії електропередач. І тому ми приділяємо скільки уваги саме цій роботі. Минулий рік ми взяли на себе завдання, скажімо так, амбіційні досить, почистити 250 кілометрів ліній. Надіюсь, ми вийдемо, як мінімум, повторимо цю цифру. Віталій, ось перед тобою, ось лінії нависаючі. Я люблю свою роботу, і головним пріоритетом для мене є, ну, це здоров'я і безпека наших працівників, щоб вони йшли зверну на роботу із посмішкою, здорові і поверталися так само, ну, задоволені. Відокремлений структурний підрозділ Золотоніської енергетичної мережі і надалі буде приділяти багато зусиль, уваги саме на утримання ліній в належному стані, утримання трас просік, що де лінії проходять через масові лісові насадження, та і також в населених пунктах.